Олександрії обговорили необхідність застосування у сільському господарстві регіону сучасних поливних систем. На конференції, яка зібрала представників обласної та районної влади, представників агропромислового комплексу та виробників поливних систем, обговорили нові підходи у зрошувальному землеробстві та його доцільність у сільському господарстві Кіровоградщини. Кіровоградська область – зона нестійкого та недостатнього зволоження. Тут опади розподіляються нерівномірно, бувають тривалі періоди засухи. Це заважає досягти високих показників при вирощуванні сільськогосподарських культур. Тому для покращення врожайності необхідно проводити зрошування земель. На жаль, площа зрошувальних земель на Кіровоградщині сьогодні надзвичайно мала. Зрошувальні землі є в усіх районах області, але складає всього 2,3% від площі рілів. Якщо в натуральних величинах, це 41 тисяча гектар зрошувальних земель. Із них 14 тисяч гектар знаходяться в зоні державних зрошувальних систем. Зрошувальні системи на Кіровоградщині були побудовані ще до 1995 року та давно вже експлуатуються. Дощувальна техніка також давно відпрацювала свій термін. І навіть нова поливна техніка не може працювати повноцінно через застарілість дощувальних систем. Із наявних 37 одиниць дощувальної техніки 25 одиниць купувалися з 2004 по 2016 рік. Це вже в основному нова сучасна дощувальна техніка. Проте, виходячи із наявних технічних засобів, в області поливається лише від 8 до 12% зрошувальних земель. Тому розширення площ, що необхідно використовувати під зрощуванням, на сьогодні залишається одним із питань, які необхідно вирішувати. Тому учасники конференції впевнені, що в сільському господарстві Кіровоградщини давно час запроваджувати нові зрошувальні системи. Досвідом ефективного використання на Олександрійщині нових поливних систем поділився представник групи компаній «Украгроком». Принципово існує дві поливні на сьогоднішній системи – це барабанного типу, ті, які поливають по радіусу, і фронтального типу. Для нас ще важливе питання – це джерела води, тому що ті поливні системи, які існують на сьогоднішній день, центральні поливні системи в нашому регіоні, вони вже зношені, і тиск, який може бути в водопроводі, він не дозволяє використовувати поливні системи, які рухаються лише за рахунок тиску води, ну, барабану. Тому що якщо ми піднімаємося вище 3 атмосфер, тоді починаються рвати труби, починається протікання, система виходить з лави. Якщо ми ставимо підкачуючий насос, він не завжди справляється з цією поливною системою. Фронтальні поливні системи, вони можуть працювати на більш низькому тиску, менше, ніж 5 атмосфер. Відповідно, їх використання в наших умовах воно більш доцільне. За словами аграріїв, найкращі поливні системи показали свою ефективність на кукурудзі, картоплі та сої. Вартість таких систем чимала, проте вони дійсно допомагають підвищити врожайність. З сучасними системами зрошування присутніх на конференції познайомив представник міжнародної компанії, яка виготовляє та постачає по всьому світу системи дощування. Учасники конференції прийшли до висновку, що в нашому регіоні існує великий потенціал для застосування зрошування сільськогосподарських земель і використання новітніх технологій для поливу має стати одним із пріоритетних напрямків у розвитку сільського господарства Кіровоградщини.